I guess I could do it. No, no, thank you. I ate two of them. What? Mm-hmm. Today would be a gay show. Dun, dun, dun. Please don't show very close, okay? I think this is the maximum. Because they will kill me. Come on. Тут новая вода вот эта выходит с кислородом. Yeah, music it's okay, maybe, probably, I don't know. Wait a second, one more time, Patty. No, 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 it's not good. Louder, please. More. An effect? Okay, good. Молодцы. Доброго дня, друзі! Доброго дня, шановні телеглядачі! Розпочинаємо сьогоднішню денну програму під назвою «Обідній щасливчик» на телеканалі «Київська Русь». І перше завдання вже на телеекрані. Читайте, будь ласка, дуже і дуже уважно, адже правильна відповідь у цьому конверті. Якраз тільки закінчив малювати знак питання і заклеїв конверт. Правильна відповідь всередині, від початку нашої програми і до самого закінчення цього завдання. Але не до кінця програми. Ще раз хочу зосередити вашу увагу на цьому завданні, адже його... Доброго дня! Яка у вас відповідь? Відповідь 308. Ні, ще ні. Не можу прийняти цю відповідь. Продовжуємо, йдемо далі. І, проходячи далі, є дзвінок. Доброго дня! Ваша відповідь? 1450. 1450. Ні. Наступний. У кого є ще відповідь? Хто ще, можливо, свою відповідь перевірив? Хто вже перевірив свою відповідь і вже точно знає, яка правильна відповідь? Хто враховує всі помилкові відповіді попередніх учасників? Хто? Хто забере зараз 700 гарантованих гривень? До речі, постійний зв'язок ще триває. А це означає, що будь-який може учасник з'явитись в будь-який момент. Будь-якої секунди, якщо ви телефонуєте і якщо у вас є правильна відповідь. Я чекаю саме на вас. Телефонуйте, з'являйтесь і повідомляйте свої правильні відповіді саме зараз. Доброго дня, яка у вас відповідь? 3610 ног. Ні, на жаль, ні. Доброго дня, яка у вас відповідь? 8. 8. Ні. Ні, не 8, не 8. 750 гривень на кону. Продовжуємо. А чому б і не закінчити це завдання саме зараз по вашій правильній відповіді? Ми це намагаємось зробити вже достатньо довгий час. Поки що
не просунулись вперед. Ще раз нагадую, що саме 6 дівчинок їдуть в автобусі. У кожної 6 кошиків. В кожному кошику 5 кішок. А в кожної кішки 6 кошенят. Коли автобус зупинився, контролер висадив 3 дівчинок. Скільки їх в автобусі? Якомога швидше порахуйте і з'явіться у прямому ефірі. Немає на що або на кого чекати. Ми чекаємо вас у цій студії у прямому ефірі з цією відповіддю, яка й досі у цьому конверті. Ніхто ще мені не пояснив, яка правильна відповідь. Є дзвінок. Доброго дня! Як вас звуть і звідки телефонуєте? Слово Севастополь. Чудово. А як вас звуть і звідки ви? Марія Олександровна, місто Хмельницький. Хмельницький. Саме до Хмельницького 1500 гривень. Саме вам. Дякую, друзі. Це була програма «Обідні щасливчики». Я її ведучий, Третяк Юрій. Будьте кохані і здорові. Бувайте.